Сьогодні робіт не можна починати. Виїзд має бути прив'язка до території, до простору. Ось і все. Через це я не знаю, як там міська рада. Надіюся, що таке рішення вона прийме. Дуже на це надіюся, що нарешті це протистояння закінчиться до імені Петлюри. От. А ми, просвіта і я особисто, ми і далі будемо працювати над реабілітацією пам'яті про Семена Васильовича, бо дуже вже багато імперська пропаганда навішала на нього всяких міфів, всяких брехів. А про процес над убивцею Петлюри Шварцбергом перетворила, дякуючи французьким та московським комуністам, які дуже вміло диригували судом, ось, і перетворили на суд над Петлюрою, звинувачуючи в антисемітизмі, у погромах, хоч якраз армія УНР найменше помічена була в погромах, хоч були такі окремі випадки на Подолі в Києві, скажімо. Але реакція на це була жорстка дуже Семена Васильовича, і є ряд документів, які стверджують, та й тут стверджують про його дуже демократичний і людяний гуманістичний світогляд.